vina a border. Come see what we got. Contrabanda, run the donor side. Чи хто буде черги гати за тихий час? Лаче ровенца, правін та яго. Було-було-було-було дальове те. Було-було-було-було не ходити. А ще краще, ще й не знати. А тепер у четвер поглядати. Найно! Suddenly expression changes on the face of border guards. Чикатакачатичатати, за тихий час. Лаще румянца, провинта, яос. Було-було-було-було не любити. Було-було-було-було не ходити. А ще краще, ще й не знати. А тепер у четвер помирати. Найдуть!